Кредити можуть ускладнити бізнес дрібним підприємцям і життя простим українцям. Адже Рада проголосувала зміни в податковому кодексі, які обмежують замовлення товарів за кордоном. Без мита підприємець може отримати лише одну посилку на день вартістю не більше 150 євро. Якщо ж товар замовили не бізнесмени, дозволено мати таких 3 посилки на місяць. Тож, якщо закон підпише президент, ціни в українських магазинах поповзуть вгору, розповідає Олеся Комарницька. У його магазині тисячі деталей, сотні аксесуарів для телефонів та планшетів з усіх куточків світу. Поки доступні для українців, але скоро цінники доведеться міняти, бідкається підприємець Микола Петрищук. Депутати внесли зміни до податкового кодексу. Якщо їх підпише президент, то підприємці зможуть замовити лише одну посилку на день. Прості українці – 3 на місяць. Інакше доведеться сплатити мито, орієнтовно 20%. Додатково стягнуть гроші і за те, що посилка коштуватиме понад 150 євро. Якщо увеличується собівартість товару, значить, вона, звісно, увеличується продажна стоїмость. Ну, це бізнес. Підприємець Віталій вважає, якби такий закон прийняли кілька років тому, бізнесу б не починав. Бо за старого закону до посилок була єдина вимога – їхня вартість не мала перевищувати 150 євро. А кількість пакунків ніхто не обмежував. Тож підприємці, особливо так звані човники, просто дрібнили товар. Ми починали колись купувати товар через інші китайські сайти, замовляли невеликими партіями, невелику кількість. Ми могли вкластися в ці норми, які дає нам законодавство. Ініціатива депутатів неприємно зачепила і Катерину. Дівчина регулярно замовляє одяг на іноземних сайтах. У неї далеко це не промислові масштаби. Але обмежуватися 3 посилками в сезон різдвяних розпродажів їй, як мінімум, непрактично і дорогувато. Це дуже відчутно, коли є якісь свята певні, так, Чорна п'ятниця, або, можливо, це якісь новорічні свята, і хочеться кожному купити подарунок. Навіть «Укрпошта» написала гнівного листа на адресу законотворців. Тут вважають, назбирають менше, ніж витратять на адміністрування ініціативи. Адже, аби закон запрацював, треба створити базу замовників, врахувати бандеролі, які відправлятимуть різні компанії. Поки механізму такого не створено. У білорусів, які пішли схожим шляхом, кількість офіційних посилок зменшилася наполовину. Зате активізувалися сірі перевізники. Тож втрати можуть бути значно більшими, аніж користь. Будь-яка така поправка, якщо вона буде імплементована, вона відбирає можливості, завищує витрати для маленького бізнесу і зменшує для великого. Це боротьба з малим бізнесом насправді. Натомість депутати кажуть, саме із сірими постачальниками у такий спосіб і борються, а звичайні люди нові правила навіть не відчують. За статистикою, один українець за рік отримає 13 посилок. Ціна кожний – до 50 євро. По ділкам, по тим, хто подрібнює товарну пропозицію і завозить пів Європи завдяки такими можливостями і махінаціями, які були користуються в недосконалому до цього часу закону, от це по ним завдасть дійсно удару. Окрім нововведень на прийом посилок, депутати додали обмежень на везення багажу. Українці, як і раніше, можуть провозити через кордон товари на 500 євро авто чи залізниці і 1000 в літаках. Але перетинати митницю можна не частіше, ніж раз на 3 дні. Олеся Комарницька, Христина Венгеля, Ускайте, Олександр Пономарьов, Факти, ICTV.